Збройний напад на банкіра. Під Києвом обстріляли авто заступника керівника одного зі столичних банків. Двоє людей поранені. Це водій бізнесмена і охоронець місцевої крамниці, який опинився поруч. Всі троє в шпиталі, в найважчому стані охоронець, в реанімації. Сам банкір відбувся з саднами. Ольга Мальчевська дізнавалася у правоохоронців, чи вийшли вони на слід. Одна кульова, кульовий отвір. Ось вийшла куля рикошетом, але тут ось видно і інший кульовий отвір. Жертви куль міг стати будь-хто, переймається мешканець Софіївської Борщагівки Григорій Прокопенко. Він про подію дізнався дорогою додому. Міліція отак стояла повністю, затулила повністю весь вхід. Було більше трьох десятків міліціонерів, і всі вони були в цивільній формі. Мешканці прилеглих будинків напередодні ввечері почули автоматні черги. Да, в 9:15 і в 9:16. Одна черга і друга черга. Буквально там був 20-30 секунд. За кілька хвилин до міліції звернувся 38-річний заступник голови правління одного зі столичних банків. Його авто обстріляли. Сам відбувся саднами, а водієві поранили ногу. У міліції кажуть, з автоматів стріляли двоє. Тікаючи, натрапили на охоронця місцевого магазину. Вирішили позбутися свідка. Зараз він у реанімації. Цей пан називався представником адміністрації магазину. Станом співробітника не переймається. Та правда, що охоронця поранили? Я не маю інформації. Він у вас працює, ви не знаєте, поранили чи ні? Значить, дівчинка, я працюю в центрі і приїхав сюди вже після всіх подій. Я його не бачив ні разу. Місцеві жителі певні, насправді хотіли розстріляти сільського голову. Його будинок саме навпроти банкірового. Машина схожа, а надто був прецедент. На Юрія Ніколаєвича в прошлому році прийшов замах у літому місяці, прийшов замах після зборів села. Мені таке закралось підозрення, що щось случилось з ним. У міліції таку версію поки що не розглядають. Ми зараз пов'язуємо це, можливо, і з професійною діяльністю. Це не рядовий, скажімо, клерк, який сидить на касі. У банку, де працює потерпілий, від коментарів відмовилися. Поза камерою підтвердили, що постраждалий обіймає високу посаду. Але з версією міліції не погоджуються. Запевняють, конфліктів ні з ким не мали. Дорогу ми тому не переходили. До сьогоднішнього дня нікому, ніхто, нічого, ні дзвінків, ні угроз. Все спокійно, в штатному режимі. Наразі порушено кримінальну справу за фактом замаху на вбивство. Ольга Мальчевська, Олександр Моторний, Алан Бугров та Олександр Павленко. ТСН 1.